Упродовж січня та лютого у школах всіх районів столиці відбудеться тур з просвітницькими заходами «Відверті зустрічі зірок з протидії булінгу». Мета заходу – привернути увагу до проблем булінгу, а також власними прикладами зіркових гостей акцентувати увагу на його подоланні. Зірковими гостями стануть топові артисти, блогери та медійні особистості, чиї серця небайдужі до долі дітей та їх розвитку. Захід відбудеться під егідою постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, а також громадських організацій «Мої безпечні друзі» та «Амбасадор дитинства». Офіційний медіапартнер заходу – 33-й канал «Кідс».